Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Я знаю, що ви дуже полюбляєте такі відео, і я підготувала для вас другу частину моїх найулюбленіших олівців натурального кольору для губ. Ось вони мої улюбленці. Це друга частина, тому що я вже записувала першу частину. Хто її не бачив, я залишу обов'язково посилання. Ось воно з'явиться. Перейдіть, подивіться. Список усіх олівців, про котрі я буду сьогодні розповідати, також буде в інфобоксі. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і в коментарях поділіться своїми улюбленими олівцями якраз максимально натурального відтінку. В цьому відео, звичайно ж, я вам продемонструю усі ці 7 кольорів. Взагалі, я полюбляю олівці набагато більше, ніж помади чи блиск для губ, тому що саме олівці вам добудовують форму губ, контур губ, і обов'язково в кінці цього відео я з вами поділюся, як я зараз оформлюю свої губи. Тож не перемикайтесь і обов'язково додивіться до кінця. Поїхали! Я почну з не дуже стійких олівців і потім перейду до більш стійких текстур. Цього разу в мене виявився лише один олівець не суперстійкий. Це олівець від бренду NYX або NYX Natural, 810 відтінок. Пильні рози, але трішки з додаванням теплого кольору. І давайте подивимося, як же він буде виглядати на губах. Я трішки до вас стану ближче, щоб ви просто краще бачили. Це наш перший красень. Мені дуже подобається цей колір, незважаючи на те, що він не дуже стійкий, але в той самий час він не сушить губи дуже, тому що ми з вами знаємо, що стільки стійкі продукти можуть відсушувати, і буде трішечки некомфортно. З цим олівцем все дуже-дуже комфортно. Наступний буде від бренду Catrice, і це Starring Roll, це 0,40. Він більш теплий та більш темніший за кольором, але це вже більш стійка текстура. Це автоматичний олівець, тобто вам не потрібно його точити чи мати там загострювач. І бачите, вже більш така кремова текстура. А відтінок дуже гарний, такий пудрово-теплий. Це більш рожевий, це більш пудрово-теплий. Так, я дуже полюбляю трішечки так пальчиком як розтушувати, тоді він більш натурально виглядає. І з такими олівцями потрібно не дуже на них надавлювати, тому що тоді вони будуть більш яскраво вам малювати колір чи придавати колір, і це може не дуже гарно виглядати. Отже, зараз я до вас наближусь, дивіться. І трішки відійшла, щоб також ви бачили, як це виглядає в цілому, а не тільки окремо на якійсь частині обличчя. Це вже більш стійка текстура, тому з нею можна і піти на обід. Наступний наш красунчик, це також від NYX, але інша серія, це вже більш стійкіші продукти. Так, відтінок 03. Мені щось його дуже важко перечитати, але нагадаю, що я всі назви залишу в посиланні. Він більш теплого кольору, такий, знаєте, як теракота. Я для себе якось відкрила ці відтінки і раніше гадала, що вони мені не будуть йти. Його потрібно точити, це не автоматичний. Бачите? Отже, дивимося колір. Я насправді обожнюю такі текстури, тому що вони так слівочні і дуже легко їми працювати чи там фарбуватися. Так, дивимося, які гарні. І
і трішки відійшла. Неочікувано для мене приємний відтінок. Я гадала, що він, коли його обирала, мені здавалося, що він буде такий більш, знаєте, жовтий. І я також хочу звернути вашу увагу на те, що ці олівці не роблять зуби більш жовтішими. І це дуже важливо. Наступний наш красень – це бренд по відтінок 02, також дуже стійкий, в нього з іншої сторони є такий спонж, котрий вам допомагає розтушувати олівець. Бачите, я інколи використовую, але взагалі дуже добре це робити і з допомогою ваших пальчиків. Цей колір має більш холодний відтінок, він не дуже-дуже стійкий, також його, бачите, треба точити. Я гадаю, що якраз цей колір оцінять ті дівчата, котрі полюбляють більш холодний рожевий відтінок на губах. Та-дам! Ще один рожевий красень – це Charlotte Tilbury. Звичайно ж, це Pillow Talk. Він має більш рожевий відтінок, дуже стійкий, так, чи більш такий рожевий, і також цей колір може змінювати свій відтінок в залежності від того, яка у вас шкіра. Якщо, наприклад, вона більш тепла, він може відображати більш такі теплі нотки, якщо ваша шкіра більш холодна, то буде більш рожевого кольору. Також я вам його дуже-дуже раджу. Звичайно, ці олівці вже більш стійкіші, вони і ваш обід переживуть, і взагалі можуть у вас триматися там зранку і до вечора, в залежності від того, яку їжу ви будете смакувати. Це вже такий люкс, вони і коштують, звичайно ж, в декілька разів дорожче, ніж перші мої олівці, але я... Саме цим відео я хочу вам показати, що і як в люкс-брендах, так і в більш брендах мас-маркету можна знайти дуже гарні відтінки. Отже, ще один дуже стійкий красень – це Huda Beauty. Це дуже неочікуваний для мене бренд, тому що я завжди якось стороною його обходила, але вирішила спробувати. Так, його точити не потрібно, він відкручується, бачите, автоматичний олівець. Так. Але тут є такий лайфхак чи секрет у кінці. Цього олівця є точилочка. Вона спеціально для того, щоб ваш стержень був гострий, якщо вам це потрібно. Отже, нагадую, що такі олівці, якщо у вас є ось така точилочка, іншими засобами точити не потрібно, тому що ви його зруйнуєте. І для мене, так, у мене відтінок, що ж я взагалі забула, та-дам, відтінок Pink Brown. Huda Beauty. І він дуже стійкий, настільки, що вам потрібно максимально швидко малювати собі губи. Для мене це зараз найулюбленіший олівець, я його дуже полюбляю, мені подобається колір, він більш теплий і дуже стійкий. Ось з усіх моїх олівців це найстійкіша формула. Вона не сушить губи, дуже раджу вам, якщо ваш бюджет вам дозволяє такий олівець собі прикупити. Останній наш красень – це Charlotte Tilbury. Дивіться, скільки його залишилося. Це відтінок Natural. Я взагалі пропоную виробникам писати колір не на олівці, а ось на кришці. Тоді, мені здається, цієї проблеми взагалі не буде. То ось, бачите, олівця вже залишилося мало, і колір його ти вже не зможеш прочитати.
бачите, більш такий нейтральний колір. Я дуже полюбляю цей колір, і якщо ви ніякі олівці у шарлотці, у бріші не пробували, то раджу вам почати своє знайомство саме з цього кольору. Я впевнена, що ви залишитеся дуже задоволеним. І я ось зараз згадала, що в цьому списку в мене є два відтінки Natural. Унікс і у Шарлоттілбері. І як бренди по-різному представляють собі відтінок Natural. Дивіться. Ось це перший відтінок, це також Natural, але Nyx. Ви бачите, він більш рожевий. А цей відтінок Charlotte Tilbury більш коричневий такий. Все вже. Нічого буду, бачите? Стійкий такий. І зараз прийшов час демонстрації макіяжу для губ. Зазвичай зараз я використовую два відтінки, і я вам продемонструю. Ми візьмемо NYX, і це буде два відтінки. Бачите, більш такий теплий, темніший. Ось цей відтінок в нас буде по контуру, а Natural ми будемо використовувати для всередині. Для чого? Для того, щоб зробити більш об'ємні губи. Спочатку ми робимо просто контур і додаємо рожевого кольору. Так, наше комбо. Обов'язково вам раджу спробувати такий лайфхак, якщо ви вже користувалися, поділіться в коментарях. А також можна використовувати більш темніший відтінок і до центру більш світліший відтінок використовувати. Ви для себе відкриєте олівці трішки з іншої сторони, я впевнена, що вам сподобається. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково нагадаю підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях, які у вас улюблені олівці натуральних кольорів. І звичайно ж, дякую і до зустрічі у новому відео. Бувайте!